допомогти людині витащити ці ресурси і як бути з цією людиною, щоб не призвести до ПТСР і до того, щоб працювати потім з психотерапевтом чи психіатром. Тому що кожна людина всередині себе має ресурс до самозцілення. І більшість хлопців, які повертаються за то, якщо в них є соціальна підтримка, якщо в них є нормальне сприйняття, якщо є правильне висвітлення в пресі, створення цього кокону, який допомагає людині, людина має можливість самозцілитися. Але ви будете розуміти, що щось відбувається не так, ви будете знати, до кого звертатися. Намагаємося допомагати людям в тому, в чому є потреба. І тому для мене це дуже актуально, тому що я певний час працювала і учасниками АТО, з переселенцями, і ми якраз зустрічалися з сім'ями загиблих. І в мене в самої виникало дуже багато запитань, і яка моя має бути реакція, як заспокоїти людину, чи потрібно мені для мене заспокоїти її, чи можливо навпаки. Є якісь психологічні такі моменти, що людина має свою енергію десь подіти, ці реакції нормальні, можливо, не потрібно зараз і зустрічатися з людьми, а інші люди, можливо, навпаки потребують цієї уваги. І навіть сім'ї загиблих, вони є доволі різні, але я відчула, що потрібно спілкуватися. Ми обнімаємо друзів, так? Чик? Ми можемо погладити. Так? Це те місце, куди ми торкаємося, там, де нас тримала мама. Ось чому, коли ми знаходимося поруч з людиною, або коли ми сидимо з людиною, ми говоримо з людиною, ми просто можемо положити руку на місце сили і зафіксувати. Так? Ми довіряємо. Нам комфортно, нам тепло, нам добре. І дуже багато людей охоче. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати цей досвід. І, можливо, на інші якісь теми суміжні, але це буде все рівно кризова інтервенція. І фонд, я так думаю, що навіть будемо намагатися цей якийсь напрямок у себе тримати. Головним завданням цього всього, це є, як на мою думку, це психоедукація населення. Тому що коли люди розуміють, що відбувається, як відбувається, що потрібно робити для того, щоб рухатися правильно, робити правильні кроки, вони можуть це робити. Коли ми не знаємо, куди йти, ми як сліпі котят, які нічого не бачать. Ми маємо знати, ми маємо розуміти. Зараз ми вчимося, ми пробуємо. Так, не так, так, не так, ми пробуємо. І відповідно ми маємо такі результати, ми маємо такі реакції, ми маємо такі події. І це нормально. І, звичайно, це плата. Втрата життів хлопців, яких ми маємо зараз на сьогоднішній день, чоловіків, дітей, людей, це втрата, це плата всієї нації, всієї держави за те, що дуже багато років ми мовчали, ми нічого не робили і ми не брали відповідальність кожен за себе і за свою державу.